Друзі, з вашого дозволу ми трошки розбавимо цю пацанячу компанію і покличемо на сцену прекрасну даму, прекрасну колегу, прекрасного друга і, що найважливіше в даний момент, прекрасну вокалісту, яку ми всі прекрасно знаємо, і це Оксана Дружно, ми знаємо, на що вона здатна, народ! Ні, ми навіть не знаємо, на що вона здатна, і зараз ми побачимо, на що вона ще здатна Оксана Дружно. Наш бенд розширюється, і відповідно розширюються наші емоції, наші відчуття, прекрасні відчуття, відчуття прекрасного вечора. Ще раз привітаємо нашу банду!